Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Росіянин зістрибнув з головного буддійського храму в Таїланді. Російський турист був п'яний. 35-річний росіянин, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, заліз на найвідоміший буддійський храм міста Пхукет у Таїланді, Ватчелон, і обіцяв зістрибнути. Як повідомляє цензор.нет, момент спроб порятунку зафіксували місцеві. Після довгих переговорів рятувальники та поліцейські полізли за ним і спробували Ніти росіяни на скраю, проте чоловік чинив опір і стрибнув з висоти шостого поверху. Зняти чоловіка з висоти намагалися кілька людей. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Внизу був розкладений батут, проте він не допоміг за кілька годин. Росіянин помер у лікарні раніше в Хургаді росіянин загинув після нападу акули. Російський громадянин загинув внаслідок нападу тигрової акули на популярному єгипетському курорті Хургада на Червоному морі. Інцидент стався на муніципальному пляжі в четвер, після чого влада закрила район для купання близько 15.00 за місцевим часом в районі міського пляжу Дрімбіч стався напад акули, внаслідок якого загинув росіянин по повою 1999 року народження. Повідомили у генконсульстві Росії в Гургаді. Там додали, що загиблий не був туристом, а постійно мешкав у Єгипті. В даний час єгипетська влада з'ясовує всі обставини того, що сталося. Агентство Reuters отримало відео від очевидця, який зняв момент нападу на записі. Видно, як чоловік борсується в морі, а потім іде під воду. Очевидець, розповів, що рятувальники з сусіднього готелю. Підняв на сполох, і люди кинулися на допомогу, але не змогли вчасно дістатися чоловіка. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.